Так, всім привіт! Я в прямому ефірі. Як завжди, я і дошка. Ми пишемо диктант, пішемо диктандо, пишемо диктант для перекладу. Отже, якщо ви зайшли в ефір, або якщо ви дивитесь це відео вже в збереженому ефірі, або якщо ви приєднуєтеся, то беріть зошит, беріть ручку. Ви знаєте, що робити. Я зараз буду диктувати вам текст, ви будете його писати зі слуху, а потім я покажу вам готовий текст. Ви собі зробите скрін екрану і потім самі себе перевірите. Тому, хто приєднався, щоб не бити байдики, беріть зошит, беріть ручку, і ми пишемо диктант в прямому ефірі. Отже, я диктую. Я спочатку читаю вам ціле речення, потім, щоб ви його записали, і потім ми перевіряємо, так як в школі. Отже, перше речення. Куба запросив подружнего до пшеділу. Куба запросив подружнего до пшеділу. Отже, Куба, пишемо. Куба запросив подружнего. Евуня, тихо. Куба запросив подружнего до пшеділу. Куба запросив подружнего до пшеділу. Наступне речення читаю повністю. Хтяв якнайшибше представити го решті пошуківачі пшигуд. Хтяв якнайшибчей представить го решче пошуківачі пшигуд. Хтяв якнайшибчей представить го решче пошуківачі пшигуд. В кінці я прочитаю ще раз весь диктант повністю. А зараз, якщо не встигли, нічого страшного. Якщо будете дивитися відео в записі, то все перевірте. Гость називався Ясь Чекавський і мешкав в малому місті у подножжя гур. Гость називався Ясь Чекавський і мешкав в малым месте у подножжа гур. Гость назывался Ясь Чекавский и мешкал в малом месте у подножжа гур. В тих курах 200 лет тому рыцарь в тяжкой зброї укрыл 7 скринь ze скарбами. В тих гурах 200 лет тому рыцарь в тяжкій зброї укрив 7 скринь зі скарбами. Вони на селі куравить. Укрив 7 скринь зі скарбами. Укрив 7 скринь зі скарбами. В тих гурах 200 лет тому рыцарь в тяжкій зброї укрив 7 скринь зі скарбами. Wielu śmiałków próbowało je ukraść. 20 lat temu rycerz przywiózł więc ciężarówką 40 smoków i kazał im pilnować skarbu. 20 lat temu rycerz przywiózł więc ciężarówką 40 smoków i kazał im pilnować skarbu. 20 lat temu rycerz przywiózł więc ciężarówką 40 smoków i kazał im pilnować skarbu. Miały straszyć i przepędzać złodziei. Miały straszyć i przepędzać złodziei. Miały straszyć i przepędzać złodziei. Аж до środy świetnie im szło. Аж до środy
Świetnie, świetnie im szło. Aż do środy świetnie im szło. Jednak w środę o świcie smoki zaczęły głośno płakać i cicho zawodzić. Jednak w środę o świcie smoki zaczęły głośno płakać i cicho zawodzić. Jednak w środę o świcie smoki zaczęły głośno płakać i cicho zawodzić. Komuś udało się ukraść jedną skrzynię. Komuś udało się ukraść jedną skrzynię. Kuba, Ula, Zuzia i Krzyś postanowili ją odnaleźć i zwrócić rycerzowi. Kuba, Ula, Zuzia i Krzyś postanowili ją znaleźć i zwrócić rycerzowi. Musieli tylko zjeść śniadanie i mogli ruszać w drogę. Musieli tylko zjeść śniadanie i mogli ruszyć w drogę. Teraz ja czytaj jeszcze raz ten dyktant po mieście. Kuba zaprosił podróżnego do przedziału. Chciał jak najszybciej przedstawić go reszcie poszukiwaczy przygód. Gość nazywał się Jaś Ciekawski i mieszkał w małym mieście u podnóża gór. W tych górach 200 lat temu rycerz w ciężkiej zbroi ukrył 7 skrzyń ze skarbami. Wielu śmiałków próbowało je ukraść. 20 lat temu rycerz przywiózł więc ciężarówką 40 smoków i kazał im pilnować skarbu. Miały straszyć i przepędzać złodziei. Aż do środy świetnie im szło. Jednak w środę o świcie smoki zaczęły głośno płakać i cicho zawodzić. Komuś udało się ukraść jedną skrzynię. Kuba, Ula, Zuzia i Krzyś postanowili ją odnaleźć i zwrócić rycerzowi. Musieli tylko zjeść śniadanie i mogli ruszać w drogę. Отже, тепер я показую диктант. Можете зробити собі скрін екрану, сісти і спокійно потім перевірити себе. Все. Скрін екрану робите або ставите відео на паузу і перевіряйте ваш диктант. Все, дякую за увагу і почуємося в наступних ефірах.